якось під ручку по лісу два хробака інтервента. Озираються. О, а за ними ще двоє. Щось пруть. Та й що б то мало бути? То хороший хробак. Але тяжкий. Помурилися, фігнятки. Єдине звичайне хробаче рішення яке? Правильно. Попотрошити мало і кинути. Тут бабіч дороги. Пі-пі-пі. Другий посидів собі мало в перчах поруч, репу почесав і подумав, що я Ванька Резі з Іванушем. Буду і я собі. Де вона саділа то? Хробаче піло. Згодом вирішили повернутися. Тягну далі. І тут раз. Хлопки рядом. Що робить середньостатистичний глиноземний хробак-інтервент? Правильно, тікає. Другий що тим часом робить? Маленько відпочиває. Та й місто аптечки заодно перевіряє. Тимчасово виведений з лади. Чи з лади? Пам'ятаєте тих двох, що за ручку бігли? Дивіться, що роблять. Плюм. Декілька раз на уповільненні передивлявся і тепер маю припущення. То у них такі рольові ігри. Вони спочатку бігали від гомосеків, а тепер тренуються бути хорошими хробаками.